Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно взяв участь в роботі другої міністерської зустрічі країн-донорів МВФ і Світового банку, які допомагають нашій державі зберігати фінансову стабільність. Ключове питання – це покриття дефіциту нашого бюджету і швидка відбудова критичної інфраструктури, житла і соціальних об'єктів, які зруйновані або пошкоджені ударами окупантів. Йдеться про значні суми. Десятки мільярдів доларів для бюджету і fast recovery. Але потенціал демократичних країн значно більше, ніж наявні потреби. Тож, консолідуємо підтримку партнерів заради України. Створюємо фінансовий «Рамштайн» – системний інструмент для постійної підтримки нашої боротьби за свободу. Сьогодні ж відбулось і чергове засідання у форматі оборонного «Рамштайну». Доволі продуктивне. Передусім, обговорювали надання нашій державі систем протиповітряної і протиракетної оборони. Чим більш зухвалим і жорстоким стає російський терор, тим очевидніше для світу, що допомога Україні із захистом неба – це одне з найвагоміших гуманітарних завдань для Європи нашого часу. Вірю, що вирішимо це завдання, і я вдячний тим нашим партнерам, які вже вирішили посилити саме таку підтримку нашої державі. Підтримку для ефективного захисту у повітрі. До речі, я хочу сьогодні відзначити бійців наших повітряних сил на південному напрямку. Там досягнуті непогані результати, зокрема збито 4 російські ударні гелікоптери і вже більше 10 ударних безпілотників іранського виробництва. Довелось захищати наше небо сьогодні і на інших напрямках. Маємо позитивні новини з оборонного «Рамштайну», пов'язані з додатковим посиленням нашої армії сучасною артилерією. Дякую партнерам. По всій країні сьогодні продовжилось відновлення після дводенної російської ракетної атаки. Тоді були пошкоджені енергооб'єкти на території 12 областей та у столиці. Станом на цей час повністю відновлено технічну можливість постачання електрики у більшості областей. В 4 регіонах роботи продовжуються, ремонти мають завершитись найближчим часом. Наші енергетики у деяких містах і районах змушені застосовувати графіки стабілізаційних відключень. Це потрібно виключно для збереження нормальної роботи всієї енергосистеми в таких умовах. В умовах, коли виробництво електрики знизилось. Я хочу ще раз подякувати усім нашим людям, які поставились до цієї ситуації свідомо і роблять свій дуже важливий внесок у гарантування нормальної роботи енергосистеми України. Варто продовжувати розподіляти своє споживання електрики по годинам всієї доби, щоб у пікові години якомога менше використовувати техніку, що потребує значного обсягу електрики. Хочу сьогодні також подякувати усім головам областей, мерам міст, головам громад, які суттєво скоротили споживання електрики в комунальній сфері. І це важливо. Вкрай жорсткою залишається ситуація у всіх районах, які межують з передовою. У ніч на сьогодні окупанти обстріляли Нікополь Дніпропетровської області з градів і ствольної артилерії. Серед поранених дитина, дівчинка 2016 року народження. Дуже важке поранення. Вранці російські терористи обстріляли Авдіївку Донецької області, центральний ринок. Окупанти били з градів. Станом на цей час у переліку загиблих 7 людей, 12 поранено. Наша розвідка, спеціальні служби, правоохоронні органи з'ясовують всі деталі щодо цих та інших російських ударів. Жоден російський терорист не зможе залишитись невідомим для правосуддя. Ми будемо знати всі імена і всі деталі. Україна притягне до відповідальності кожного російського вбивцю і ката. Від командувачів до рядових, що виконували ці злочинні накази. Не забудемо, до речі, і про пропагандистів терору. Усі, хто виправдовує російський терор і підбурює агресії, усі, хто закликає до вбивства і заохочує знущання з наших людей, будуть відповідати на рівні із вбивцями і катами. Вся російська машина терору має бути знешкоджена і буде знешкоджена.
Дякую всім, хто наближає нашу перемогу. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!